Від самого початку війни Берегівський районний відділ Мальтійської служби милосердя бере активну участь у подоланні кризи. Завдяки закордонним пожертвуванням Берегівський відділ вже прийняв більше 700 тонн гуманітарного вантажу. Половину, більше 350 тонн, вже передали організаціям, які піклуються про забезпечення внутрішньо переміщених осіб. До обіду ми роздавали пакунки з допомогою у селі Кідьош тим, хто зареєструвалися та мають соціальні картки. Там це фактично було все село. Ми готуємо такі ж пакунки для села Вари. До нас прибули за допомогою для Великодобронської та Ужгородської територіальної громади. Ми завантажуємо допомогу для них. Сьогодні до нас звернулися за допомогою з Харкова, зі спеціалізованої школи, де займаються розвитком та забезпеченням дітей з вадами розвитку центральної нервової системи. Вони потребують візки та засоби для полегшення пересування. Ми намагаємося вирішити це питання та якомога швидше надіслати їм ці речі. До мальтійців безперервно надходять запити. Серед них і від Великодобринської територіальної громади, яка вже неодноразово отримувала допомогу від служби милосердя. У нашій громаді наразі проживає 220 переселенців, про яких нам відомо. З двох наших закладів вже виїхали, тому там ми розпочинаємо велике прибирання. Саме через це ми потребуємо миючі та дезінфікуючі засоби. Перед тим, як ці люди виїжджають з нашої громади, ми забезпечуємо їх водою, консервами та потрібними речами, аби їм не було потрібно у дорозі гаяти час на забезпечення себе харчами. І щоб їх подорож додому пройшла без проблем. Також ми піклуємося і про своїх людей, місцевих мешканців, які цього потребують. На допомогу Берегівському відділу Мальтійської служби милосердя прийшли вже багато волонтерів з Угорщини та інших європейських країн. Але тут і надалі чекають на тих місцевих мешканців, які можуть допомогти у розподілі гуманітарної допомоги на місцях.